На площі перед будівлею адміністрації зібралися 300 людей. Із товаришами з боксерського гуртка на захід прийшов Давид Рейхельгаус. Хлопець у вишиванці та з прапором України у руках. Як і раніше казали, синє небо, жовте жито, тому що Україна – це велика країна і вона славиться своїми полями, таки ж своїм синім небом. Да, зараз для нас крутні часи, але ми віримо, що ми прорвемося і наш прапор знову починає розвиватися на повітрі. Також на захід прийшли військові – морські піхотинці, десантники, нацгвардійці. Прапор України – це символ свободи, символ єднання. Символ всіх українців, ну, всіх разом, щоб вони всі дружні, мирні. Підняли прапор на флагшток шестеро військовослужбовців школи морського піхотинця. Символіка обов'язково потрібна, це надихає людей, відчуття породжує патріотичні. Ну, а синьо-жовтий прапор – це історичний національний прапор українців. За правопорядком та дотриманням карантинних норм слідкували правоохоронці. На заході була прийнята участь близько 300 осіб. Охорону публічного порядку забезпечили 15 працівників поліції. Про масочний режим більшість учасників були в масках. Також організатори декілька разів повторювали за дотримання дистанції та носіння масок. Порушень публічного порядку під час заходу не допущено. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.